біля шоколадки на горі. Кабеля дуже шикарні. Так, пускозарядні кабеля. Вещи валяються. Техніка в робочому стані. Так. Тепер треба договоритися, кому це все дати. Вона дуже срочна треба. А ну давай, я буду дзвонити. Сейчас. Аккумуляторы на месте все. Да вон, дивись, боеприпасы на месте. Боеприпасы поставлены. Значит, снаряды, блин, в середине.